Почався процес, Кримська платформа, і я такий аж чесно, аж почав дихати так вільніше, типу, о, нарешті всім не пофіг, нарешті люди зайнялися цим питанням, і сотні там представників різних країн, які почали з'їжджатися, щось обговорювати, це вже був крок вперед. Але ж ми розуміємо, наскільки Крим важливий для путінської Росії. Це скрепа, така сакральна історія. Я взагалі навіть трохи частково пов'язую ці всі речі, активність по Кримській платформі і підвищення ставок у вигляді повномасштабного вторгнення в Україну для того, щоб Крим не залишався, там, умовно кажучи, наріжним каменем, а став частиною великої, більшої проблеми. Тому я точно знаю, що Крим повернеться до України. Коли? Не знаю. В який спосіб, мирний, військовий, не знаю. Знаю єдине, що на цьому відбудеться дуже великий тектонічний зсув, тому що так само, як Радянський Союз втратив Україну, і Росія вже ніколи не буде такою, якою вона була з Україною, так само Росія, яка втратить Крим, який повернеться, тому що крадене ніколи не приносить щастя. Це буде такий кримський цвях в труну колишньої імперії.